Вітаю до вашої уваги. Головні новини Закарпаття. Сьогодні у випуску 25 квітня. Дивіться про таке. Перекрили дорогу Хуст-Долина. Боротьба за покращення стану автошляхів. Протест ветеранів Афганістану. Незадоволення прийнятими рішеннями. Збільшення тарифів на воду. Засідання контрольної комісії. Виселяють з власного будинку. Кредитна історія Закарпаття. 11 військових поранено. Такою була остання доба в зоні АТО. На Донецькому напрямку із забороненої 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів і гранатометів противник обстріляв наші позиції в районі Ломакиного, Водяного, Новотроїцького, Гнутового та Пищевика, а також в районі Широкого та Водяного. Про це повідомляє штаб АТО. Загалом окупанти здійснили 69 обстрілів. Під Міжгір'ям селяни перекрили дорогу Хуст-Долина з вимогою її відремонтувати. Протест стартував сьогодні зранку в селі Сойми. Вже о 8:00 кілька автомобілів заблокували проїзд, згодом зібралося більш людей, а також прибула поліція. Яким був цей день для протестувальників та тих, хто потрапив у затори, дивіться у нашому сюжеті. Ні пройти, ні проїхати. Дорога, яка більше нагадує напрямок на Торунський перевал, довела до відчаю жителів Міжгірщини. Це й не дивно. Суцільне, тотальне, безпроглядне, кількакілометрове бездоріжжя. Виснажені постійними нелюдськими умовами проїзду, витратами на ремонт автівок та найголовніше – бездіяльністю влади, як місцевої, так і обласної, жителі Міжгірщини вранці близько 8-ї години між селом Сойми та селищем Міжгір'я просто перекрили автошлях. Зібралася громада навколишніх сіл, сіл села Сойми, Бистрий, Торун, Присліп, і також є багато інших мешканців району, які незадоволені станом доріг, тобто їх повністю не відбувається капітального ремонту. Той ямковий ремонт, який робиться останнім часом, він взагалі робиться деякими місцями глиною, а іншими оцем. З приводу якості ямкового ремонту, то тут коментарі зайві. Обурення місцевих жителів зрозуміти неважко. Буквально 3-4 дні тому тут провели ямковий ремонт. Ще навіть тиждень не пройшов, а асфальт вже розсипається. Представники дорожніх служб не на камеру кажуть, що привезуть, тим і латають. На радикальні кроки місцевих наштовхнуло й одвічне запитання, куди зникають кошти, що закладені в кожен літр бензину. А ще всіх цікавить, чому з року в рік знаходять кошти на тимчасові, нетривалі, неякісні ремонти, а от капітальний, зі слів протестувальників, тут востаннє робили ще років 40 тому. Вже надоїло машину ремонтувати. Я мінімум 20-30 хвилин не встигаю рейсом по графіку приїхати. Люди не встають на роботу, бо автобус по цій дорозі нереально приїхати по графіку. Я не встигаю машину ремонтувати, день їду, два дні на ремонті стою. У мене вже на зарплату не залишається нічого абсолютно, бо я гроші вкладаю в ремонт машини. Проблема в тому, що дороги не роблять, невідомо куди діваються гроші, ті, що в топливо закладені. І чиновники, ті, які робили цю, зараз дорожня служба, вони абсолютно нічого толком не роблять. У лютому місяці брали газовий балон, гріли ямку, у них були гроші і на газ нагрівати, і толку від того ремонту нульового. Тепер, коли прекрасні погодні умови, ніхто нічого не робить. Дороги в жахливому стані, особливо до долини є 70 кілометрів до долини. Наші люди до долини їдуть 3,5 години. Яма на ямі. Такі ями, що можеш не колесо загубити, а й самому можеш загубити в тому. Ну, то траса долина, долина Хуст така. Потім дуже погані дороги по селах. Того року зробили дорогу, бо мав бути фестиваль, там на Сен-Івер-Трембіте кличуть. Подивіться, підіть, провідьтеся, яка дорога тепер. Водії транспортних засобів здебільшого акцію підтримали, не дивлячись на те, що довелося відкласти всі справи і постояти в черзі. Я людей розумію. І вони праві. Тому що вони теж хочуть жити як люди. А не тільки то, що верхи, там, дачі, отуди дороги кладуться. А в нас автобуси розбиваються, люди голови до стекол б'ють. Люди незадоволені.
Щодо автобусів, то чимало рейсів просто скасували і вже декілька днів не курсує Ужгород, Івано-Франківськ та Львів-Тячів. Водії відмовилися їхати на Закарпаття через стан доріг, які ніколи не ремонтують. Звичайно ж, перш ніж перекрити автошлях, місцеві активісти зверталися з запитами та заявами до Міжгірської районної ради та РДА, а також до облдержадміністрації. Проте, кажуть, відповіді не було. Я давав 30 березня офіційний запит голові адміністрації, голові районної ради. На даний час відповіді немає. І маю таку інформацію, що ще декілька сільських рад також давало запит, чи буде ремонтуватися дана дорога, але відповіді немає. Навіть давали губернатору області, теж немає відповіді. Люди протестували приблизно до 16:00. За цей час жоден місцевий чиновник до них не прийшов. Розійшлися після того, як голова місцевого райавтодору запевнив селян, що через тиждень приїде керівник обласного. Заодно і перевірить якість доріг тиждень після ремонту. На протест відреагував голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. У своїй заяві він зазначив, що цього року на дорогу Долинаху з загальною протяжністю майже 129 кілометрів служба автомобільних доріг навіть не оголосила тендер. Оскільки ні обласна, ні Міжгірська районна державна адміністрація не має до дороги ніякого відношення, Геннадій Москаль звернувся до прем'єр-міністра України з проханням доручити керівництву служби автомобільних доріг та Мінінфраструктури виїхати до мітингувальників і пояснити, коли почнеться ремонт. В іншому разі, зазначив голова ОДА, він особисто оплатить автобуси для людей, щоб вони виїхали в Київ і пікетували службу автомобільних доріг України. За словами Москаля, на утримання експлуатації ремонт усіх 43 доріг обласного значення і 235 доріг районного значення, які є на Закарпатті, з дорожнього фонду на цей рік виділено всього 218 мільйонів гривень. В Ужгороді на протест вийшли ветерани війни в Афганістані. Протестанти не задоволені прийнятими урядом змінами до порядку надання пільг ветеранам. Вони вимагають поновити пільги і посилити соціальний захист ветеранів війни, військової служби, а також сімей загиблих військових. Більше про події в Ужгороді дивіться у сюжеті. Черговий протест відбувся і під стінами ОДА в Ужгороді. Цього разу мітингують афганці. Кілька сотень учасників війни у Афганістані прийшли відстояти своє право на пільги. Возраст любого афганця вже перевалив за 50 років. Як правило, це вже люди, називають похилого віку, тому нуждаються в нормальному медицинському забезпеченні, лікарствами. Зараз, к сожалению, всі ці лікарства все за гроші. Палат не вистачає для больничних коїв, не вистачає для ветеранів Афганістану. Акція, кажуть, мирна, попереджувальна. Перш за все відстоюють пільги на сплату комунальних послуг. Адже з кожним кварталом ціни зростають, а от ставка пільги знижується. Кожного місяця ми бачимо, як Кабінет міністрів своїми постановами зменшує нам кількість кубометрів газу на опалення будинку, кількість кіловат-годин на освітлення будинку. Дійшли до того, що з першого числа вони хочуть відмінити усі пільгові перевезення, пільгову категорію і це все спустити на місцеві органи влади. В руках мітингувальники тримають прапори з символікою спілки ветеранів Афганістану. Багато активістів одягнуті в камуфляж. Із журналістами діляться пережитим під час бойових дій. Ми були солдати єдиного держави. Жителі, громадяни однієї держави виконували наказ, всі юнаки йшли служити до лав армії. Це, що у нас, на жаль, відбувається в державі зараз, це те ж саме дзеркало. І, на жаль, ми отримуємо поранених в душі, поранених фізично. Ті, що втратили здоров'я, тому що будь-яка війна, будь-який конфлікт, він негативно впливає на психіку будь-якої людини. Конкретні вимоги сформували у відповідне звернення, яке передали головам облради та адміністрації, аби ті від імені області направили до Кабміну. Що хоче зробити уряд? Не хватає грошей в бюджеті. Скажіть чесно, не хватає грошей в бюджеті. Перекласти це на районні бюджети чи обласні бюджети, давати готівкою. А звідки взяти у районних і обласних бюджетів гроші, якщо грошова маса скорочується? Я всі ці вимоги, частину ми вже направили, остальну частину доробляють служби.
Звернення пообіцяли направити після доопрацювання. Варто додати, побідні акції протесту пройшли цього дня і по всій Україні, в тому числі і в столиці під Кабміном. Як зазначили афганці, мета акції не тільки покращення пільг для ветеранів Афганістану, але й покращення життя в Україні в цілому. Звернення щодо пільг обласна влада обіцяє надіслати відповідне звернення від ОДА в Кабінет міністрів та Верховну Раду України. 7 червня відбудеться чергова сесія обласної ради, на яку обіцяють запросити представників афганських організацій області та підготувати аналогічне звернення від депутатського корпусу. Майже удвічі зріс тариф за водовідведення та водопостачання. Таке рішення ухвалили члени виконавчого комітету Мукачівської міської ради на останньому засіданні, який мав вступити у силу з 1 травня цього року. Проте на численні скарги місцевого населення депутати ініціювали засідання тимчасової контрольної комісії з контролю за діяльністю Мукачівводоканалу, аби заслухати обґрунтування очільника підприємства щодо встановлення такої ціни за воду та визначити її доцільність. До чого дійшли члени комісії, дивіться у сюжеті. З 10 гривень 8 копійок до 18,75 за кубометр. Майже удвічі зріс тариф на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. А з використання внутрішньобудинкових систем її вартість – 19 гривень 66 копійок. Таке рішення прийняли члени виконкому на останньому засіданні 10 квітня цього року. Є люди, яких тут не встраює. Я проти того. Навряд ли. Я получаю пенсію 1550. Ну, вважайте, тяжко. Не може бути зразу так багато підняти. То людина потрошки має звикати до того підйому на воду. Ми, мабуть, живемо в пустині Сахари, тому у нас вода дорожає. Я думаю, менше красти треба і все буде нормально. У нас цілі райони без води, по 2 години вода. І за що ще будемо платити не такі ціни? На численні скарги містян про надто суттєве для їх гаманця подорожчання тарифу на воду депутати Мукачівської міської ради ініціювали засідання тимчасової контрольної комісії з контролю за діяльністю ММКП «Мукачівводоканал», аби заслухати обґрунтування очільника підприємства щодо встановлення такої ціни за воду та визначити її доцільність. В новому тарифі приведені всі показники до реальних цін, які діють на сьогоднішній день. Заробітна плата 3,723, вартість паливно-мастильних матеріалів, вартість основних матеріалів, які користуються водоканал хлор, газ. Не думаю, що виросло у 2 рази ціна на ці всі матеріали. Різницю в тарифах. Тепер перескажіть, виходячи на цей тариф, скільки ви запропонували на сесію зняти дотацію по компенсації за різницю тарифів? Ні. Чому? Мешканці не мають компенсувати недолугість когось, я не хочу їх назвати, недолугість когось мають компенсувати за рахунок підняття тарифів. Розумієте, виходить так. У Мукачеві до цього часу був найменший тариф за воду на Закарпатті – трохи більше 10 гривень. Проте після підняття буде одним з найвищих, причому на рівні України. Запоріжжя. Трьохкомнатна квартира, мені так проще сказати. Живе 2 чоловіка, ми где-то используем около 8-10 как там кубометров. Около 200-300. То ли 6, то ли 7 с чем-то. Загальний тариф із ПДВ, і водопостачання, і водовідведення. Львівводоканал 11 гривень. Одеса 16 гривень. Тернопіль 12 гривень. Харків 14 гривень. Київ 14 гривень. Середньо це водопостачання, водовідведення. В Києві зараз на даний момент діє тариф 6,32 без ПДВ на водопостачання і 5,50 на водовідведення, це без ПДВ. Якщо дати виходить 11 гривень, плюс ПДВ виходить 14 гривень. Загальний тариф. Це по містам. Загально середньо зважений тариф по Україні, загальний, із ПДВ, складає 13 гривні 88 копійок. Олег Казибрід каже, розмір тарифу розраховувався, виходячи із збитковості водоканалу, а не із реальної вартості складових тарифу. З цих 60%, що ми зараз втрачаємо, ми втрачаємо частину в зв'язку з зношеними мережами і частину в зв'язку із необлікованим споживанням. Плюс ми дуже багато платимо за електроенергію, тому що у нас насоси не енергоефективні, це раз. І друге, тому що ми піднімаємо лишню воду, яку нам не потрібно піднімати, тому що ніхто не використовує, вона пропадає. Аби вийти на 20% втрат водоканалу, необхідно 213 мільйонів гривень. 10 мільйонів мережі,
3 мільйона засувки запірна арматура по місту і 200 мільйонів водозабори, реконструкції водозаборів з приміненням нових насосів. Я вважаю, що неправильний підхід, коли ми визначаємо тариф з розрахунку того, що у нас збиткове підприємство. Тариф повинен, ми живемо в умовах ринку економіки, тариф повинен розраховуватись, враховуючи реальні ринкові ціни його складових, і розраховуватись реальним, реальною ціною, а не тим, щоб перекрити наші збитки. Збитки перекривати – це проблема міської ради, і ми чомусь не можемо вирішити вже протягом 3 років. І, це інше питання. Члени комісії проголосували майже одноголосно про скасування рішення виконкому щодо підвищення тарифу та доручили Мукачеводоканалу розробити інвестиційний проект щодо вирішення проблем підприємства. Питання про скасування нових тарифів пропонують розглянути на сесії міської ради вже 26 квітня. Чи дійдуть згоди депутати міської ради, побачимо вже найближчим часом. Найближчі 10 років пенсійний вік для українців не підвищуватимуть. Про це йдеться у повідомленні Міністерства соціальної політики України. На думку очільника відомства Андрія Реви, проведена пенсійна реформа дозволила відтермінувати необхідність підвищення пенсійного віку, принаймні ще на 10 років. За прогнозами демографів, через 10 років нам доведеться знову повертатися до цього питання, уточнює міністр. Міжнародний валютний фонд наполягав на підвищенні пенсійного віку для українців. Натомість урядом було запропоновано диференційовану систему виходу на пенсії в залежності від страхового стажу. Не підвищуватимуть в Україні і ціну на газ. Та це тільки до червня, зазначає уряд. Кабмін продовжує спецзобов'язання Нафтогазу на продаж газу населення, крім цього, залишив незмінним тариф до червня 2018 року. Таке рішення було прийнято на засіданні Кабміну ще 28 березня. Переговори з МВФ щодо приведення ціни на газ до рівня імпортного паритету тривають, тому й існує необхідність продовжити дію спецзобов'язань. Зазначається, що підвищення цін на газ вимагає постанова Кабінету міністрів номер 187 від 22 березня 2017 року, розроблена Міністерством економічного розвитку і торгівлі. Згідно цього документу, вона розраховується на базі імпортного паритету, це середня ціна імпортного газу за певний період. Уряд повинен був опублікувати цей показник ще 1 липня 2017 року. Замість цього 26 вересня 2017 року Кабмін протокольним рішенням відклав дату публікації на невизначений термін. До узгодження механізму визначення ціни з МВФ та Європейським енергетичним співробітництвом оприлюднення ціни вирішили відстрочити. Ціна залишиться на поточному рівні – 4942 гривні за 1000 кубометрів без ПДВ до оприлюднення нового рішення. Підбили підсумки опалювального сезону, говорили про впровадження медичної реформи, а також звітували про хід виконання весняно-посівної кампанії. Такі питання розглянули на засіданні колегії районної державної адміністрації. Більш докладніше дивіться далі. Опалювальний сезон 2017-18 років в районі пройшов у нормальному режимі. Жодних позаштатних ситуацій цієї зими не виникало. Бюджетні установи вже поступово починають готуватись до сезону наступного. Про це прозвітували в Мукачівській РДА. Що стосується бюджетних установ, то всі вклалися в заплановані кошти по об'єму газу. Ну і проте паралельно використовувався як і дрова, так і електроенергія. Бюджетні установи розробили заходи з підготовки до осінньо-зимового періоду і вже заключають угоди з лісовим господарством, ДП «Лісове господарство», на постачу паливних дров. Про хід виконання програми «Доступні ліки» говорила головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району. За словами Вікторії Лані, лише за останні 4 місяці виписано 23 тисячі рецептів, з них отоварено 12 114. На 2018 рік в Мукачівському районі задіяно 26 аптечних закладів, власне, безпосередньо в місті Мукачеві, і додаткові 4 заклади в населених пунктах Мукачівського району. Це в таких населених пунктах, як Салуш, Страбічово, Великі Лучки і Дерце. На поточний рік нам виділена сума з держави 2 мільйона 600 тисяч 600 гривень. В порівнянні з минулим роком на мільйон більше. В минулому році програму «Доступні ліки» ми виконали на 104%. Також говорили про реформування медичної галузі. В районі вже зареєстровано 7270 декларацій. Це один з кращих показників по Україні. Однак є й проблеми. В районі немає якісної інтернет-мережі та комп'ютерного оснащення. З 1 квітня 2018 року запущена робота
системи ЄХЕЛС і деколування потенційних хворих жителів Мукачівського району і всіх закладах охорони здоров'я району. У нас затверджена спроможна мережа Мукачівського району в Міністерстві охорони вже здоров'я України на 2018 рік. Вона трошки відрізняється від тої мережі, яка була до 1 квітня, відрізняється тільки в назвах, не в кількості закладах. Ну і наостанок присутні заслухали інформацію про хід виконання весняно-посівної кампанії. Згідно розробленої структури передбачається посіяти у цьому році та посадити сільгоспкультури на площі 27 448 гектарів. Зокрема, це ярі зернові культури на площі 12 300 гектарів, технічних 7539, картопки 5710 і овочі 1519 гектарів. На даний час триває посів та посадка ярих культур. Слід зазначити, що вже повністю відсіяна зернова група. На сьогоднішній день біля 60% йде посів кукурудзи на зерно і посадка картоплі вже посаджена на площі 70%. Варто додати, вже 26 квітня в районі відбудеться практичний семінар за участю заступника міністра аграрної політики на тему особливості впровадження державних програм агропромислового комплексу у 2018 році. Земельні непорозуміння. Менше ніж рік тому на сесії селищної ради села Іски жителі сусіднього села в Ісках виділили ділянку у розмірі 7 сотих на території курорта. Та кілька днів тому без дозволу та відома власника територію комплексу почали нищити. Детальніше про земельну проблему у сюжеті. Екокурорт для Андрія Бойко – справа усього життя. Вже 12 років займається розбудовою комплексу і наразі відпочинковий комплекс користується неабиякою популярністю у туристів. Дуже гарно, чудова природа, чудова атмосфера. Поразило то, що інфраструктура є, тобто ми можемо пользуватися всіми достиженнями цивілізації. Проте наразі у діяльність чоловіка намагаються втрутитись. У 2012 році за власний кошт керівництво комплексу розробило та затвердило у всіх необхідних інстанціях генплан, в який входив детальний план забудови курорту. На цьому генплані чітко зазначено, вказана земельна ділянка функціонує як охоронна зона водойми, тобто іншого використання бути не може. В центрі екокурорту, де ви бачили, були приватизовані ділянки, які ми власноручно створили, тобто це шляхом берегоукріплення, ми прокладали під цими ділянками наші комунікації, це і водопроводи, і електрика. Йде мова про те, що під боком в зуби позабивали, повиділяли ділянки по 20 квадратних метрів для садівництва, десь. Нема логіки, який сад можна на 25 квадратних метрах розсадити і який толк він має приносити, які яблука має родити, напевно, золоті, щоб от мати з нього вигоду. І саме цю землю приватизували під садівництво. Майже рік тому з'ясувалося, що відбувся акт приватизації двох ділянок на площі екокурорту. Чи було це здійснено законним шляхом, невідомо. Згідно законів України, курорт є першим власником цієї площі, оскільки вона є в межах зони їх господарювання курорту, каже пан Бойко. Ми тільки знали, що відбувся акт приватизації цих двох ділянок, що зверху. Ми запитали голову села, в чому справа. І каже, ну то як, людина написала заяву, то як я йому міг не видати? Я говорю, ну перепрошую, це є наша територія, це є всередині курорту, є для того зроблений генплан. Ви знаєте, що це берегоукріплююча зона, що тут проходять наші комунікації. Чому? Ні, то як, людина написала заяву, то я що, можу відмовити? При тому всьому, що по всім законам України ми є, якщо цю ділянку можна назвати ділянкою. Ми є першими, кому вона належить, тому що ми нею господарюємо вже 12 років цією ділянкою. Тому що вона в нас є в межах зони нашого господарювання. Цю ситуацію нам прокоментувала речник прокуратури Закарпатської області. Прокуратурою Закарпатської області здійснюється досудове розслідування у двох кримінальних провадженнях щодо посадових осіб головного управління Держкомзему та посадовців сільської ради села Іски, які безпідставно, незаконно виділили земельну ділянку без зміни цільового призначення в селі Іски. В подальшому ці земельні ділянки були передані у приватну власність для ведення сільського господарства. Наразі в даних кримінальних провадженнях призначені експерти.
експертизи, які ще наразі тривають. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені за частинами 1 та 2 статті 364, це зловживання владою або службовим становищем. Поки пан Андрій був за кордоном, невідомі приїхали на територію екокурорту і зайнялись розчисткою території. Приїхали 20 немаленьких хлопців з керівником на хамері. Сказали, що ми показали папери, ми будемо займатися розчисткою нашої території. Показали документ права власності на земельну ділянку. Їм сказали, та зачекайте, нема господаря, зачекайте, будь ласка, так не можна. І почали зрубувати дерева та зачищати землю. Протистояти зухвалим робітникам змогла лише поліція. Проте за час, поки полісмени приїхали, 20 чоловіків вже вирізали частину зелених насаджень, попалили дерева, порізали кущі. Та за цей час навіть відбувся зсув землі. Все берегоукріплення, яке ми робили 12 років, там супергосподарями, новими супергосподарями, частину було знищено за 2-3 години. Зверталися і до представників влади району. Керівництво екокурорту запевняє, що цю справу просто так не залишить і не допустить свавілля на території комплексу. Закарпатці за 3 місяці купили нових автівок на 10 мільйонів доларів. З початку року в Закарпатській області зареєстровано більше 300 нових авто. Більше ніж 50% автомобілів, що були куплені на Закарпатті, входять у ціновий діапазон від 17 до 35 тисяч доларів США. Інші 23% коштували від 35 тисяч доларів. У першому кварталі 2018 року середня ціна перевищила 29 тисяч доларів США. У Мукачеві родина із власного будинку може перебратися жити на вулицю. Закарпатець взяв іпотечний кредит під заставу нерухомості. Проте з особистих причин не зміг його повернути. Володимир Алмашій показав моєму колезі Євгенію Пасічнику свою кредитну історію. Чому чоловіку не дають викупити його власний дім? Дивіться у сюжеті. Своє єдине житло пан Володимир зі своєю родиною може втратити. Історія розпочиналася із того, що його сестра взяла гроші в кредит у банку. І не змогла його повернути. Банк подав у суд, було прийнято рішення про стягнення. І я хотів викупити цей будинок, як банк виставив на цю, як на аукціон. Але банк мені не продав чомусь. А тільки це було у 2014 році. Я почав судитися з банком, що і було винесено рішення про те, що заборонити відчуження майна і заборонити виселення моєї сестри з цього будинку. Натомість банк продав будинок пана Володимира іншій людині. Банк це зробив втіхаря зовсім. Я не знав взагалі нічого, що будинок проданий. Я судився з банком, я хотів. Я зато пішов у суд і пропонував банку, що от є рішення суду, продайте мені цей будинок. Але вони не хотіли. Неодноразові звернення до поліції, судова тяганина результату так і ніякого не дали. Чоловік не розуміє, як йому не допоміг навіть мораторій на відчуження житла. Судові рішення були, по-перше, я коли банк почав продавати, я звернувся до суду, що є мораторій на стягнення майна, такий закон. Суд виніс рішення на нашу користь, воно вже набуло законної сили. І потім, все рівно, як було судове рішення на заборону реалізації майна, банк все рівно його продав. Незважаючи на судове рішення. Пан Володимир каже, життя його родини останнім часом перетворилося на справжній жах. Невідомі молодики почали навідуватися до нього додому. Дійшло до того, що чужинці виламують двері та проникають в будинок. Молоді хлопці, які тут хочуть проживати, прийшли без нічого, користуються тут нашими меблями. Один спав на наших меблях і так далі. Вони свого нічого не мають. Приходять як господарі цього будинку, хоча справа знаходиться в суді, зараз йдуть судові тяжби. І нема винесено рішення, що є отой або іний правий. Моя жінка прийшла додому, вони троє ходять по двору, двері, ворота відкриті. Коли вона їх спитала, що ви тут робите, як ви себе потрапили, вони кажуть, що двері були відкриті і все в порядку. Приїхала поліція, вона викликала поліцію, поліція прийшла. Вони взагалі навіть і не переймалися, що вони попали незаконно в будинок, вони навіть це не питали. Вони дивилися договір і сказали, що вони тут можуть проживати, бо є договір оренди, так як їм дозволив власник і так далі. Наразі родина чоловіка сподівається на справедливе рішення суду. У подальшому, я думаю, що суд прийме правильне рішення, тому що це є безпреділ повніше, бо є заборони, є рішення судів і так далі. І чому це має так бути? Подивимося, на що в нас винесе наш суд. Люди стурбовані, кажуть, бояться опинитися в один момент просто неба. І з нетерпінням очікують, коли настане щасливий кінець цієї кредитної історії.
На КПП «Ужгород» загорівся автомобіль. Світлини та відео з місця події оприлюднив закарпатський журналіст Ростислав Бегеш. За його словами, пожежа сталася в авто, яке знаходилося на нейтральній території. Завдяки оперативному втручанні автомобілістів займання вдалося локалізувати. Обійшлося без тяжких наслідків. Проїхати село і не потрапити в аварію – от програма «Максимум» для водіїв, які їдуть через населений пункт Дунковиця Іршавського району. Аварії там трапляються майже кожні декілька днів. А все через те, що на автошляху чимало закритих поворотів, спусків та підйомів. Буквально вчора, 24 квітня, там трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автівок. На щастя, постраждалих у аварії немає. Бачила ДТП та готова поділитися подробицями моя колега Ірина Ковальчук. Дві автівки – вантажівка «Івеко» та «Мерседес Спрінтер» – зіткнулися на повороті на підйомі у селі Дунковиця, що на Іршавщині. На щастя, ніхто не постраждав. Аварія сталася о 17-й годині. Одразу повідомили патрульну поліцію та викликали представників страхової компанії. Наразі 17:40, ніхто з них ще не прибув. Обидва водії та пасажирка мікроавтобуса, як то кажуть, обійшлися легким переляком. Перевели подих і розповіли подробиці аварії. Асфальт змочило, воно понесло з тої сторони наліво. Якраз дощ йшов, я нажав на гальма, і воно понесло вліво. Що я більше не пам'ятаю нічого. Головне, що всі живі, здорові. Більше і меншого. Тут машини, фури стояли, об'їжджали, була перешкода. А у мене тут була перешкода. Я зупинився, а він відлетів, бо в нього гальма відмовили. І бух мене сюди. У мене швидкості не було. Якби я був їхав, він би не зацепив, він би сам був сюди клюнув. А так я стояв на місці, він мене перевернув лише. Місцеві жителі кажуть, аварії у селі трапляються часто. Адже ділянка автошляху Мукачево-Рогатин, уздовж якої розташований населений пункт, із закритими поворотами, спусками та підйомами аварійно небезпечна. Вчора теж тут на цьому місці теж була аварія, теж ця машина перевернула. Люди добрі, це треба щось робити, класти поліцію, бо поліція дежурила, бо з цього нить. Розумієте, тут діти йдуть до школи, і мене цього два роки тепер машина збила, там горі коло магазина, машина втікла. 40% водіїв недосвідчених, які права отримали посвідчення. Друге, сократили працівників поліції, мало бути швидке реагування. Кстати, 40 хвилин, нікого нема, і ще, може, дасть Бог, через час приїдуть. Після дождя то є другий гололід. Тут має бути сплошна лінія, відмітка. І з прошлого року її немає, якби була в прошлому році, добре, її не могло змити. Во-первых, перше, має стояти знаки, що не можна зупиняти. Як на такому косому ставати фурі? Це тут треба розцінювати. І він, коли побачив, що ДТП, та не стояв до останнього. І один поїхав, і другий. А тут строго заборонена зупинка, тому що крутий поворот, підйом сильніший. Питання, скільки ще має трапитися аварій у селі, аби відповідні служби впорядкували знаки, розмітку тощо, залишається риторичним. А водіям варто нагадати, будьте уважні за кермом, не нехтуйте правилами дорожнього руху, аби не потрапити у ДТП. В інтернеті з'явилось відео, на якому чоловіки штовхають рейсовий автобус. Це місто Виноградів, де, щоб поїхати додому, треба підштовхнути автобус. Саме такі коментарі з'явилися під відео. Та проблема насправді глобальніша. Хто такі автобуси випускає в рейси та дозволяє перевозити пасажирів? За ніч у Мукачеві затримали двох перехожих із наркотиками. Близько першої години мукачевські патрульні на вулиці Духновича помітили чоловіка, який, побачивши службовий автомобіль, прискорив рух, намагаючись уникнути зустрічі з поліцейськими. Патрульним це здалось підозрілим, та вони прийняли рішення поспілкуватися із громадянином. Під час поверхневої перевірки у чоловіка інспектори виявили пакет із рослинною речовиною, схожою на марихуану. В той час, коли патрульні спілкувалися із вище вказаним правопорушником, по вулиці йшла невідома особа, яка, помітивши правоохоронця, почала тікати. Проте патрульні наздогнали громадянина. Інспекторів це наштовхнуло на думку про наявність заборонених речовин у громадянина. В результаті поверхнева перевірка підтвердила припущення. В кишені штанів полісмени виявили згорток з рослинною речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотичну. Патрульні викликали на місце події слідчу оперативну групу для проведення відповідних слідчих дій, повідомляють у патрульній поліції Закарпатської області. Зацвіла долина нарцисів. Наразі у Карпатському біосферному заповіднику вже з'явилися поодинокі квіти – близько 10%. За попередніми даними, масове цвітіння очікується вже на травневі свята. Відтак понад 25 гектарів криє білими квітами. Минулого року долина нарцисів Закарпатського біосферного заповідника зацвіла у середині травня. Нагадаємо, заповідний масив долини нарцисів входить до міжнародної мережі біосферних резервів ЮНЕСКО.
Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Проблема вакцинації на Закарпатті. Чому варто робити щеплення? Виставка «Арт Гранат. Сучасне мистецтво на Закарпатті». Бажаю вам налаштовуватися тільки на краще. Гарного вам вечора. До зустрічі.